Уманський міський центр зайнятості інформує про те, що кваліфіковані українці мають можливість легального працевлаштування в галузі будівництва держави Ізраїль. Згідно ратифікованої 15 травня 2017 року угоди між Міністерством соціальної політики України та управлінням з питань населення та міграції при Міністерстві внутрішніх справ держави Ізраїль. Відповідно до угоди визначено чотири сфери для працевлаштування: опалубник, будівельні роботи, промислове будівництво, обробка Обов'язковим є вміння читати плани будівництва. Арматурник робота з металом, обов'язковим є вміння читати плани будівництва. Лицювальник плиточник покриття стін та підлоги керамічною плиткою. Штукатур штукатурні роботи. Основні вимоги до кандидатів на працевлаштування в Ізраїлі володіння професійними навиками, досвідом і високим рівнем здібностей в одній або декілька з визначених професій, бути громадянином України віком від 25 до 50 років, ніколи раніше не працювати в Ізраїлі та не мати родичів першої лінії, які проживають чи працюють в Ізраїлі, не мати судимості, бути фізично та психологічно придатним до інтенсивної фізичної праці в будівельній галузі у відповідних кліматичних умовах, включаючи роботу на висоті та переміщення важких предметів. Метів документи, що подаються заявником для включення його до реєстру кандидатів на працевлаштування в Ізраїлі. Паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, облікова картка платника податків, копії цих документів. Кандидат на працевлаштування подає заяву про включення його до реєстру кандидатів на працевлаштування в Ізраїлі до базового центру зайнятості по місцю проживання. Процедура відбору передбачає реєстрацію заяви кандидата, проходження тестування, професійний іспит або співбесіду, випадковий комп'ютерний відбір кандидатів, проходження медичного огляду. Підготовка та подача документів для підготовки візи на працевлаштування, відбуття до місця працевлаштування для отримання детальної інформації про трудовий контракт та механізм працевлаштування в Ізраїлі. Звертайтесь до Уманського міського центру зайнятості за адресою міста Умань, вулиця Горького, 35, кабінет 102, телефон 349-98. Для уникнення імовірності стати жертвами торгівлі людьми у випадку неофіційного працевлаштування за межами України, щоб мінімізувати такі ризики, користуйтеся послугами лише тих суб'єктів підприємницької діяльності посередництва у працевлаштуванні за кордоном, які мають відповідну ліцензію Міністерства соціальної політики. Інформація про таких суб'єктів підприємницької діяльності розміщена на сайті Міністерства соціальної політики.